Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилки від Укрпошти. Ексклюзивний абонемент. Так, щось у нас тут пом'ятий конверт. І взагалі тут мали бути інші конверти, щось тут не те. Це було для мене неочікувано, вже думав, щось наплутали, але виявилось, що Укрпошта використовувала конверти з псом-патроном як додаткову упаковку. Ось він, наш конверт першого дня під назвою «І буде весна». Перфарований блок марок, погашений штампом першого дня. Дуже красивий штамп, стилізований під колосся герб. Другий конверт першого дня. Теж з перфарованим блоком. Штамп, до речі, трошки відрізняється. Ліворуч Київ 02002. Герб нагадує мені колосся пшениці. А праворуч Київ 01001. Герб нагадує мені полум'я. Хоча малюнки однакові, просто білий і чорний. А як вам здається, що символізує такий герб? Два таких КПД коштували разом 290 гривень. Далі у нас конверт з псом-патроном. Тут у нас блок марок. Зображення марок – це реальні фото, пов'язані з війною. Захоплення аеропорту Бельбек в Севастополі в 2014-му. Світло переможе. Азовсталь, Маріуполь, 2022. Кохання не спинити. Харків, 2022. Руки піхотинця. Бахмут, 2023. 10 років війни, 731 день широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Такий блок марок коштував 90 гривень. В наступному конверті у нас листівки, теж погашені штампом першого дня. На листівках дублюються зображення з марок. Комплект з 4 листівок коштував 175 гривень. Це був третій випуск ексклюзивного абонементу 2024 року. Дата випуску цього набору – 23 лютого 2024 року. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.